ще спонукає це явище волонтерства, яке у нас зараз дуже розвинене, і завдяки якому існують такі дивовижні речі, як воєнна розвідка, авіарозвідка, якої в Україні не було просто. І її за моделлю краудсорсингу, краудфандингу для культурних фестивалів та івентів у нас створили, наприклад, авіарозвідку. От вам вплив культури, можна сказати. Взяли відпрацьовану модель з культурної сфери і вжили її в таку сферу, де, здавалося б, зовсім інші речі мають виступати важелями.